На місці падіння збитого малайзійського літака Boeing 777 неподалік Тереза терористи обладнали нові бойові позиції. Вони туди стягнули велику кількість важкої артилерії та замінували підходи до цієї території. Це вже унеможливлює роботу міжнародних експертів, які намагаються приступити до виконання своїх обов'язків та встановити причини падіння Боїнгу 777. Це до питання щодо можливості експертам приступити до роботи. Мабуть, що терористи дуже уважно слухають наші брифінги і роблять все для того, щоб унеможливити цю роботу.